Чергова комерційна вантажна місія на космічну станцію, святкування першого року Perseverance на Марсі і перші наукові зображення з нещодавно запущеної місії, і ще кілька історій, про які ми хочемо розповісти у цих тижневих новинах. Ракета-носій «Антарес», розроблена за безпосередньою участю КБ «Південне», завантажена майже 4 тоннами корисного вантажу, серед якого припаси для екіпажу та обладнання для наукових дослідів, відправлена до Міжнародної космічної станції. Транспортний корабель «Сайгнос» названий на честь покійного астронавта Пірса Селлерса. Запуск відбувся 19 лютого з космодрому НАСА «Валопс». Це 17-та місія партнера НАСА, компанії «Northrop Grumman», з доставлення запасів на космічну станцію. Ще один привід для обережного оптимізму з'явився минулого тижня. У базі даних космічних військ США стала відображатись інформація про ідентифікацію українського супутника «Січ-2-30», що дозволяє сподіватися на встановлення надійного зв'язку з апаратом або, бодай, серії вдалих сеансів зв'язку. Нагадаємо, що супутник був запущений ще 13 січня цього року компанією SpaceX, після чого стабільний зв'язок з ним так і не було встановлено. Апарат перейшов у енергоощадний режим. 18 лютого виповнився рік з моменту посадки марсохода Perseverance на Марс. З того часу марсохід виконав багато роботи. Він зібрав зразки марсіанської породи, які одного дня можуть стати першими зразками ґрунту іншої планети, доставленими на Землю. Perseverance також запустив перший гелікоптер на іншій планеті. Випробував на Марсі прототип генератора кисню і нещодавно побив рекорд найбільшої відстані, яку проїхав апарат землян на іншій планеті за один день. Місія Mars 2020 Perseverance є частиною великого проєкту НАСА з дослідження Місяця та Марса, до якого входить і місія Артеміс. Пурпурний колір відповідає інтенсивності рентгенівського випромінювання, зафіксованого IXPE. Та співпадає з даними про вимірювання, зафіксованим рентгенівськими телескопами обсерваторії Чандра, яка теж належить НАСА. Висновок: обладнання IXPE чудово працює. Цей апарат був відправлений в космос у грудні 2021 року та має мету вивчати найбільш загадкові та екстремальні об'єкти Всесвіту. Уродженець України Максим Поляков на вимогу уряду США продав своєму партнеру частку в аерокосмічному підприємстві Firefly Aerospace. Свої акції він продав всього лише за $1. Наприкінці грудня 2021 року агентство Bloomberg писало, що Поляков отримав листа від Комітету з іноземних інвестицій у США, в якому висловлювалися побоювання з приводу національної безпеки та вимагалося, щоб Поляков та його інвестиційна компанія продали приблизно 50% акцій Firefly. Поляков, який вклав у Firefly Aerospace понад $200 мільйонів інвестицій наприкінці 2020 року, пішов у правління компанії, аби допомогти їй легше вигравати урядові та військові контракти США. А тепер був змушений і продати свою частку компанії. Цього тижня був запущений на МКС і російський корабель «Прогрес». Виробництво цих кораблів ведеться з 70-х років минулого століття. Запуск відбувся з космодрому Байконур у Казахстані. Корабель доправив на станцію майже 3 тонни продовольства та пального. У безпілотному режимі здійснив 34 оберти навколо Землі і 17 лютого досяг заданої орбіти та зістикувався з росіянським сегментом МКС. Сподіваємося, цього разу це не завдасть шкоди станції. Згідно з новим звітом міжвідомчої оперативної групи з підвищення рівня моря, до якої входять представники НАСА, Національного управління океанічних і атмосферних досліджень та деякі інші федеральні агентства США, прибережні повені значно зростуть до 2050 року. Прогнозують, що в наступні 30 років темпи зростання рівня моря перевищать значення попередніх 100 років. Звіт наданий державним установам для підготовки заходів по боротьбі з наслідками підвищення рівня моря. Очікується, що рівень моря вздовж узбережжя США підніметься десь на 30 сантиметрів відносно теперішніх значень. Щоб дізнатися більше про те, як у США готують прогнози погоди та слідкують за змінами клімату, рекомендуємо подивитися відповідне відео на каналі Хмаринка Science. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та ставайте нашими патронами. Дякуємо нашим партнерам зі студії Radio Sound. Якісна озвучка – це їх робота. А також дякуємо патронам. Ваша фінансова підтримка дуже важлива.